Як зробити свою мову частина бонусна? Дифтонги. В мене є тільки два види дифтонгів, складені і двох звуків іпосенця. Шаюся цією штукою. Ось вони всі з лівого боку складені. Наприклад, я, ю, є, ї і так далі. Ну, ї у мене вже є. Але я не хотів ще окремо її додавати. У мене є я, ю, є, ї, йо. І вони ідуть на середині і на кінці речення. А ці великі, от, які з цією штукою, вони йдуть тільки на початку речення. Числа в мене, як завжди, будуть числа в системі від 0 до 9, назву чисел до 1000. Разом з 10 тисяч, 100 тисяч у мене будуть свої. А те, що більше ніж мільйон, у мене будуть назви, як і в англійській. Тому що я не хочу це все окремо вигадувати. Складені букви. Ну, про які я згадував ще про дифтонгах. Як я вже згадував, дифтонгах в мене один із типів букв складені. Наприклад, я, ю, є, ї і не існуюча в жодній мові ю. Ю з тією штукою на горі. Ось всі вони. Ну, з лівого боку. І позначаюся на горі цією штукою. І вони тільки на початку речення. Як і в дифтонгах були. А ось от великі, от я, ю, є, ю, йо, вони будуть в іменниках або в іменах, якщо будуть. Склади дієслова, два склади, допоміжні слова, від півтора до півтора склада. Півтора. Склади звуки в моїх букв. Тут вони всі написані звуки. Ось я мав ще з другому, тож от як певні звучать, але в більшості я сам робив. Ми ще з ним трохи встигли посперечатись по певних буквах, тому що він казав те, що не вимовляється одна буква, але я вирішив те, що як він сказав, як тверде «е», воно в чесі вимовляється як «є», просто «є». Або як «е» нормальне. Але в моїй мові буде іноді казатися як «е». Але це буде дуже-дуже-дуже рідко. Де будуть використовуватися дифтонги в моїй мові? Наприклад, в займенниках. Ну, я, її, їй. Коротше, розумієте. І, ну, у певних дієсловах, наприклад, є... Далі там були ще певні. Наприклад, ще слово «діє», слово там «є», «є». Далі «мої», «моя», «моє» і так далі. От це буде єдиний виняток, який я буду робити в своїй мові. Тому що... У мене там буде закінчення, а на займенник я буду окремо вигадувати. Наприклад, якщо взяти німецьку, то там нормальне дієслово, а потім вже оце «зіх», воно потім міняється на «міг», «діх» і так далі. Так що, в мене буде так само, що от, я і так далі, далі мене, моє, мою і так далі, рівно з дифтонгами. І дифтонги це в мене будуть, типу, один склад. Просто один склад. І він буде використовуватись там, де не буде вистачати, наприклад, певних звуків,
Або, наприклад, в певних іменниках, так, в іменниках теж будуть. Далі, між складами в іменниках будуть завжди правило те, що тверда, ну, приголосна, голосна, приголосна, голосна. А в дієслові це правило не буде діяти. Це в мене теж таке ж саме виняток буде. І все поки що. Я закінчив. Скоро зроблю другу частину Б.